Як вважає пан Тарас, чи буде чинна влада намагатися чіплятися за владу далі? Тому, ну, з точки зору це питання задається, загрози процедурі демократичних виборів, зміняємості власті, як кажуть, чи є така тенденція, ну, такої небезпеки, скажімо так, на майбутнє? Ну, давайте так. Перше, я можу бути трошки занадто оптиміст. Мені здається, що зараз спробувати фальсифікувати вибори, провести якісь обмеження для кандидатів жорсткі, ще там щось, мені здається, не ризикнуть. От мені так здається, тому що, ну, люди зі зброєю, люди пройшли війну. Ті, хто на фронтах, не особливо захоплені владою. У них є свої питання, у них є свої претензії. Після війни цих претензій стане на порядок більше. І зробити ще таку детонацію, це може дуже дорого коштувати. Там інше. Там пішла уже дуже жорстка маніпулятивна політика. Адже ж виборча кампанія йде повним ходом. Зверніть увагу, зачистили ефір. У нас йдуть тільки оцей спільний марафон, олігархічно-владний. Так. Олігархи, які погодилися грати під владу. Пінчук, він ніколи проти влади не грав. Ну, Коломойський, про що говорити? Льовочкін, ОПЗЖ. Нинішнє ОПЗЖ, воно вже тепер інакше називається, це вже все, це партія влади. Їх же ж оголосили як депутатську групу, та Стефанчук не мав права їх оголошувати. РНБО заборонило ОПЗЖ. Ну, як не заборонило, зупинило. ОПЗЖ це ж заборонило за злочини. Злочини стосуються не тільки конкретної структури зареєстрованої, вона стосується її всього комплексу, цієї історії і її продовження. Просто перейменувати ОПЗЖ на платформа за життя і мир, це теж саме ОПЗЖ. І Стефанчук мав сказати, вибачте, тут ще й шахрайство, рішення РНБО і указ президента поширюється і на цю вашу нову структуру, ваша депутатська група не створюється. Бо нічого не міняє. Її створили саме тому, що вони є союзниками влади. Тому що сьогодні формально Бойко, а неформально Льовочкін керує цією структурою. Льовочкін – особистий друг і політичний партнер Андрія Єрмака. Знову вийшов на свої своясі. І хто такий Подоляк? Це так, людина саме. Так, ну тим більше, так. А тепер вертаємося до пропаганди. Я ж веду до виборів. Да. Інтер – це є офіційний телеканал ОПЗЖ. Він має право віщати в загальному ефірі. Ахметовський, який зараз грається в добре, нормальне відновлення стосунків з владою, і зрозумів, Ахметов не має свого кандидата на президента, він розуміє, Разумкова розкрутити вже не вдасться, Гройсман точно ніколи не потягне, і він знайде своє застосування до влади, він теж представлений в цьому ефірі. Про Коломойського вже й говорити зайве. І Пінчук теж, в принципі, завжди не проти. Ну, в нього буде там верифікація, в нього буде там можливість і іншим трохи, але він теж грається в це. І от ми сьогодні маємо загальнонаціональний пул, який, я не знаю, хто, чи Детектор Медіа, чи хтось вирахував, що у них довіра глядачів до того пулу 5%. Це взагалі під час війни довіра до державної це пропаганди. Це катастрофа. 5% – це є катастрофа. Да. Мені здається, довіра до прямого п'ятого і еспресо спільна, сьогодні, коли вони закриті, коли їх вишукувати доводиться, де завгодно вища в загальнонаціональному вимірі, ніж до загальнонаціонального пулу. Плюс медведчуківські журналісти, які зараз домінують в цьому пулі. Медведчуківський, і Голованов, і той Мартиросян, чи як ну, я кажу, Тігран, Мартиросян, і да. Довгий, та там їх десь штук 8 медведчуківсько-мураївських журналістів. Вони всі зараз дуже швидко орієнтувалися, вони знають, що вони працюють на нового папу. І новий папа за це, звичайно, було не залишиться. І тому інформаційна складова пішла. Залужний не перемагає в війні. Армія не перемагає у війні. В війні перемагає президент. В війні перемагає Зеленський. Зеленський командує операціями. Все, що в нас вдалося, це Зеленський. Що не вдалося, це армія. А там, де в нас щось не виходить, то це армія. А там, де в нас перемога, це є Зеленський. Зеленський несе Україні мир. Все. Ну, це виборча кампанія повним ходом. І перекрити можливість появи в цих ефірах хоча б в рівні балансу представників опозиції. Я дивлюся, п'ятий або прямий. Ну, там постійно включають, от п'ятий весь час, Василевську-Смаглюк включають. Ну, я розумію, чому включають, тому що вона обрана в цих районах Київщини і Іванківській. Ну, давайте чесно, вона ж працює, волонтерить, вона реально займається тими справами. Є.
При питаннях всіх політичних, але вона є присутня округ, а цей округ він має значення сьогодні для телебачення, дійсно є. От її постійно включають. Інших, Чернєва постійно включають. Тобто Сух, ну, там Чернєва, порядка... взагалі питань ніяких немає. 10-12 Сух, які не злазять з опозиційних каналів. Да. А знайдіть мені когось з опозиційних політиків, які сьогодні говорять тільки на користь влади. Вони говорять жодного слова проти влади. В'ятровича знайдіть, ще когось, хто говорить проти Росії. На відміну від тих, які пускають російських лібералів до себе в ефіри. От ви когось з них побачите в цьому пулі? Ні, не побачите. А має бути відсічено. Тобто глядач, який дивиться тільки цей пул, має запам'ятати, а ті взагалі нічого не робили. А Порошенко нічого не робив. Що він нам розказує? Які там? А нам не показували по телевізору, що він якусь допомогу фронту робив, що він їздив в Краматорськ, коли там вже навіть не ракети, а снаряди рвалися поряд. Що він в Миколаїв їздив, коли там теж досягають градами до Миколаєва і там допомогу завозять і все інше. Про це немає ніхто почути. А ірпінська евакуація, як бабусь просто за руку заводив. І, до речі, ще Маріна Анатоліївна там була. І яка... Цього ніхто не має це... почути. А це і є обмеження в веденні виборчої кампанії. Так. Війна. Не має бути зараз права ні в кого займатися політикою. Політиканство, от Порошенко правильно сказав, політика зараз це є злочин. Да. Але влада цим займається. Вона масово веде свою агітаційну виборчу кампанію. Це є один момент, який вже відбувається. Після війни, повірте, це буде розкручено просто до ошаління. А тепер другий момент, дуже коротко. Оте, що мене тривожить. Недовіра до влади почне потрошки розкручуватися після перемоги. Але на початках ми матимемо, ну, 73 не матимемо, а 60 з чимось відсотків захоплених, ой, який же ж нас хороший, як же ж наш президент врятував Україну, все інше, ми матимемо, доки не випливуть всі факти, доки ми Маріуполь не подивимося, доки ми не знаємо, нарешті самі не розшукаємо, хто зрадник, хто пустив туди, хтось на півночі відвів війська. І от в цей період я дуже серйозно остерігаюся, що Зеленський зробить те, про що всі аналітики казали, що він зробить ще коли було ще до війни. От він зробить у 2022 році, зробить дочасні вибори. Я казав, ні, він їх не зробить, тому що для нього це є втрата. Втрата часу по перебуванні на посаді. Ні, він не піде раніше на ті вибори ризикувати, тим більше розуміючи, що може все піти і не так. Угу. І він точно не буде переобрати парламент, бо парламент для нього буде гірший. Так от, зараз відразу після перемоги він може, закривши воєнний стан, сказати, ну, ми фактично після перемоги в новій країні. У нас нема там ОПЗЖ, хоча воно під новою назвою буде брати участь в виборах, йому ніхто не заборонить. Це просто конфлікт Данілова з Єрмаком. Єрмак підтримує нову ОПЗЖ, а Данілов проти цього виступає. Тут я на стороні Данілова, при всій моїй критичності до нього. Він правий абсолютно. Це та сама партія. Так от, він може сказати, у нас до того було багато проросійських настроїв, суспільство помінялося, нема проросійських, там у нас мажоритарники були деякі нехороші. Його, до речі, всі мажоритарники виявилися нехороші. Тільки його. Ну, ОПЗЖ, ну, да, рахуємо, це зрозуміло. Ніхто інший не втікав з країни, ніхто інший не пішли на окуповані території співпрацювати з ворогом. Але в нас є підстава провести дочасні вибори парламентські. А відразу після парламентських не виключено, що він зараз оголошить і президентське, тому що електоральні настрої зараз вигідні будуть йому. Коротко, недовго, менше року. Але він в цей час може терміново на це піти. І оце буде дійсно дуже серйозне маніпулювання суспільством. Коли суспільство прийде до тями, вже буде пізно. Буде вже запіти. Піде відлік наступних 5 років. І оце буде, може, велика біда. От це є найбільша проблема. Ти бачиш, що зараз вони працюють, вони зараз ведуть передвиборчу агітацію і пропаганду. Ну, це є передвиборча агітація, це не воєнна агітація, це не патріотичне настроєння, це є виборча агітація. Виборчу агітацію ведуть перед виборами. І тому, я думаю, закінчиться воєнний стан і буде раптом оголошено, давайте, і суспільство сприйме на ура. Ну так, а навіщо нам ОПЗЖ якесь там в Раді? От ми від них позбудемося, не буде ніякого ОПЗЖ. Ура, всі з шабельками наголо, йдемо на вибори. А вибори, які там термін, по-моєму, дочасні вибори 2 місяці? Да, пан Тарас, невеличке критичне зауваження. Ви в марафоні трошки не згадали всіх олігархів. Важливий олігарх, про якого ми маємо говорити, і постійно Віктор Бабаренко, інші експерти про це говорять, що колективний офіс президента. Бо канал Дом, канал Рада, канал там, ну, вже можна сказати, певно, і 24-й, 4-й, всі ці канали, це олігархічні канали, там, ну, можна сказати, що є і певний такий, ну, якби в них там голова Офісу Президента, але я думаю, що і Кирил Тимошенко, ну, там багато хто, не буду перераховувати,
також є бенефіціарами за, безумовно. Да, за гроші, які Але були зроблені. Я добавлю ще одного олігарха, що... який має серйозний зараз вплив Да. На інформаційну політику через своїх людей. Вже напряму через свої канали. Це і Віктор Медведчук. Його частка в 1 плюс 1. 1 плюс 1 має нюанси. Його заносить відверто рашистські певні напрямки. Це є. І це є вплив Медведчука. Він їх не втратив. Відповідно до своїх процентів він працює. Це телеканал «Рада», який сьогодні контролюється людьми Медведчука. Там його журналісти, там його позиція. І, на превеликий жаль, телеканал «Рада» грає сьогодні не найкращу роль під час війни. Та й до війни він грав не найкращу роль пропагандистського такого досить брутального ресурсу. Це і там ще певні інші персоналії, погоджусь, які опинилися на телеканалі «Україна-24». Здавалося б, ніколи не було добрих відносин між Ахметовим і Медведчуком, але ахметовські, але медведчуківські і мураївські журналісти там виявилися дуже до місця, і вони там переносять абсолютно медведчуківські наративи. Вони прямо їх відзвучують в ефірі, на превеликий жаль. Тому Медведчук теж є сьогодні учасником. Як не дивно, не тільки там, але от беремо навіть три прізвища, троє Сух, які вже відомо, які втекли з України. Так. Ну, не втекли, а, власне, які здійснили певні речі, які, ну, неприпустимі. Один з них – Ковальов. Той, який переїхав на окуповану територію. Це той, який купив, як ми вважали, в інтересах Офісу Президента. Виявляється, не зовсім, не тільки. Є теорія про те, що він це купив в інтересах Медведчука, четвертий канал. Медведчук втратив ці свої канали, тому що «Слуга народу», Ковальов, так же ж, Ковальов же ж він зветься, він же ж є партнером Тараса Козака. Ух ти, йолки-палки. Список санкційний США. Так, і Козак через Єрмака його висунув на висування від «Слуг народу». Дальше. Цей переїхав зараз на окуповану територію. І, очевидно, там, напевно, співпрацює з ворогом. Ворог до нього не має претензій. Бандєровці правлять в Києві. Представитель бандєровської партії, нацистської партії, сидить в Херсоні, і до нього жодних претензій нема. Ну як, такого не буває. Ну, такого просто не буває. Це. А далі. Холодов. Йому дали можливість виїхати з сім'єю з України. Більше того, Палійчук, їхня прес-секретар, сповістила, що Холодов поїхав з місією гуманітарною. Це він з дружиною поїхав і тестем гуманітарну місію, але йому дали дозвіл покинути Україну. Ви розумієте, чоловіки до 60 років, там дозволи на рівні Зеленського особисто затверджуються. Йому дали такий дозвіл. Знаєте, хто такий Холодов? Його дружина, яку він вивозив, кум Медведчука. У нас кумів любить, кум Медведчука. До речі, знаєте, що Холодов вивіз свого сина, машини вивез, знаєте коли? Сину 25 років, він не підлягає праву виїзду, але тоді підлягав. Він перетнув кордон України з Польщею о 5 годині 25 хвилин ранку 24 лютого. Ви розумієте, що депутат Холодов, кум Медведчука, знав, що буде напад ще 24-го, літаки не літали, він... Знаючи, 23-го, вибачаюся, ввечері, що почнеться війна, він не піднімав бучу, він не кричав на телеефірах, він посадив свого сина, сам розумів, що йому треба лишитися, інакше для нього будуть проблеми, йому треба було зберегти впливи, він же ще й вернутися може, йому ж офіційно дали можливість виїхати. Він же ж не так, як там інший Васильківський. А він відправляє з водієм сина, водій через годину вернувся, в 5.25, в 5 почалися ракетні атаки. 5.25 ракети вже рвалися в українських містах. Це означає, що на кордон він виїхав в той момент, коли ракети вже летіли в Україну. Коли Путін уже виступив 5.00 за нашим часом, 4.00 за рашистським часом, Холодов вивозив свого сина з України. От вам ще один приклад медведчуківських впливів в цій партії. Ну там ще є третій, Васильківський. Ну той, я не знаю, чи він мав якесь відношення до коли-небудь до Медведчука. Він просто бикувати любив. А потім за болгарським паспортом, подвійне громадянство в Суги, виїхав з України під час війни. Тепер не може повернутися, тому що пішов шумок і пограничники повідомлені, що ну, назад український він не може в'їхати, а з болгарським ну, його вже просто затримують, тому що це вже подвійне громадянство. Зараз не знають, що з ним робити. Ми зараз знаходимося в стані війни, як проводити президентські вибори. Відповідь була після зняття воєнного стану. Ні, тобто... ні, ну тут все зрозуміло. Воєнний стан зараз ніхто не буде. Да, да, да. Є пряма норма Конституції, під час воєнного стану чи надзвичайно вибори не проводяться. Закінчується воєнний стан,
витримують тиждень паузи, зроблять дуже багато Да. патетики, зроблять перемога. Може, там хтось почне номінувати Зеленського на Нобелівську премію, чим нам зроблять дуже поганий подарунок. І в цей момент він каже: я вважаю, що я зобов'язаний знову пройти довіру виборців. Так, мені роблять претензії якісь там з опозиції, хай виберуть, вирішить, хто правий. На піку популярності відразу після перемоги він це зробить, але це буде після воєнного стану. І відраховуємо 2 місяці. За 2 місяці рейтинги не обваляться. Рейтинги обваляться, почнуть валитися за півроку, коли люди почнуть відчувати, що відбувається, і ми війдемо в зиму. От тоді почнуть валитися. Ну, ми ще не знаємо, скільки воєнний стан протриває, скільки буде війна, ну, але вона в гарячій стадії, вона не може бути вічною. В кінці кінців вона буде локалізована, або ми переможемо повністю, або вона буде локалізована знову в зоні ОРДО. І тоді вже воєнний стан буде скасований. Тобто вони будуть дивитися на такі речі.